Існує колосальна різниця між арміями України та Росії у ставленні до власних солдатів. Для росіян їхні солдати – це розхідний матеріал. Для українців життя і здоров'я власних захисників – найвища цінність. Одним із тих, хто надає невідкладну медичну допомогу безпосередньо на передовій та проводять екстрену евакуацію поранених з поля боя, є госпітальєри – добровольчий батальйон парамедиків, що працює на передовій ще з 2014 року. Ми з бійцями перебуваємо на бойових позиціях, працюємо в трьох основних напрямках. Перше – це кейс евакуації безпосередньо з поля бою. Друге – це евакуація медична в медичній машині, де працюють професійні медики. І третє – це стабілізаційні пункти, на яких у нас працюють хірурги і так само професійні медики, які можуть стабілізувати бійців з критичними пораненнями. В періоди короткочасного затишшя між активними боями госпітальєри організовують для бійців тренування. Розказують та показують, як надавати першу медичну допомогу собі та товаришам, правильно користуватись турнікетом та медичними засобами з індивідуальних аптечок. Ми насправді дуже раді, що це стається, що бійці такі мотивовані і зосереджені для того, щоб працювати якісно, і завжди готові, як госпітальєри, надати всю інформацію для того, щоб їх підівчити, щоб вони могли свої навички відточувати і якісно працювати. Дбають госпітальєри і про те, аби індивідуальні аптечки кожного бійця були повністю та якісно комплектовані. Частково аптечки, які зараз є у ваших бійців, вони комплектовані якісно. Але є певна частина, яку потрібно докомплектовувати. Ми взяли на себе, тому що ми розуміємо, наша група бойова, що ми працюємо з цими хлопцями, і ми хочемо, щоб в них аптечках були протокольні натівські за натівськими стандартами інструменти для надання допомоги. Тому ми їх особисто докомплектували для того, щоб в них були повні аптечки. На рахунку госпітальєрів сотні врятованих життів не тільки українських воїнів, а й цивільних, що отримали поранення під час бойових дій. Їхнє гасло – заради кожного життя. І госпітальєри вже неодноразово довели – це не просто слова. Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Єгор Далієвський, Василь Соловій. Військове телебачення.